Якщо ви гадаєте, що більшість вихованців інтернатів, дитбудинків – сироти, то ні. Їх там менше, як 10%. Більшість мають живих батьків. У одних дітей відбирають через недбальство чи жорстоке поводження, інші віддають самі. Герої наступного сюжету – братика і двох сестричок до інтернату відвела бабуся, бо мама непутяща. За кілька років дівчат за доньок взяло американське подружжя, а братик лишився в Мар'їнці. Минулі роки розпочався Євромайдан, насувалася війна, та хлопчика встигли вирвати з її лап. Драматична історія воз'єднання родини в Сполучених Штатах в продовженні циклу Сергія Стеценка «Діти.UA». Невеличкий будинок посеред субтропічного лісу. Тато везе діток із недільної школи. Після навчання було б непогано перекусити. Сьогодні класична їжа. Смачнющі бургери, ось котлети, а там на вулиці на них чекає гриль. Буденний обід американської родини, однак щойно тато розподіляє доручення між дітлахами, чуємо дуже знайомі імена. Світлана, ти берися до кавуна, ти до полуниці, Олю, ти допомагаєш мені із бургерами. Світлана, Оля та Олексій – ці троє з України. Хоча вони вже громадяни США і між собою спілкуються англійською, до нашого приїзду підготувались. А що це в тебе? Що ми говоримо, коли кажемо «обережно»? Осторожно. Що ми говоримо дуже часто – це коли діти роблять щось повільно. Тепер у нас дві рідні країни. На Олімпіаді ми уболівали за дві команди – Сполучені Штати та Україну. Люди всиновлюють дітей з різноманітних причин. І дуже стереотипна думка, що приймають сиріт лише ті родини, які не можуть мати власних малюків. Одного разу ми були у церкві, там розповідали про усиновлення. Прийшовши додому, я просто глянув на дружину, і ми без слів зрозуміли одне одного. Вони звернулися до одного з багатьох центрів допомоги з усиновлення, переглядаючи профайли сотень сиріт. Вони натрапили на анкети двох українських сестричок. Ми не могли спокійно спати. Ці фотографії поставали в нас перед очима. Вони були на Донеччині, у Мар'їнці. Маренька. Вони довго вагались, проте вирішили полетіти в Україну. Це була осінь 2011-го. Молодець. Це що? Хто це? Принцеса, що ли? Принцеса, так. День знайомства з ними був просто божевільним. Вони були неслухняні і не розуміли, що відбувається. Проте, коли ми вже вийшли з притулку, сіли до машини, старша дівчинка Оля вибігла і прокричала нам щось російською. Ми запитали у перекладача, що вона хотіла, і він переповів її слова. «Будь ласка, поверніться завтра». Машина – це кар. І вони повернулися. За кілька місяців родина оформила документи і чекала на літак до США. Їм кортіло показати Світлані та Олі їхню нову оселю, власні іграшки, яких дівчатка не мала. Однак за кілька днів до відльоту Джей та Елен дізнаються приголомшливу новину. Один із працівників притулку сказав нам, ми випадково довідалися, що в них є братик. Пробачте. Ми зрозуміли, що ми бачили його тут серед інших діток і не знали, що він їхній брат. Адже ми не говорили російською потім, коли ми запитали, чи можемо ми його теж забрати, нам сказали, що ні. Останнього дня перед відльотом ми сфотографувалися з ним і сказали, що повернемося. Я засмутився, тоді я подумав, що їм байдуже до мене. Як це, коли до тебе байдуже? Олексій знав не з вигаданих історій, що їх так полюбляють розповідати хлопчики в притулку. Мама була не дуже гарною людиною. Вона зустрічалася з багатьма чоловіками. Одного дня вона підшивала мої брюки. Я допомагав, тримав їх. Вона сказала, якщо я їх впущу, вона мене поріже. І вона порізала мене.
Зрештою, бабуся зрозуміла, що нам небезпечно жити вдома, і віддала нас у сиротинець. Коли сестричок забрали, я думав, що ніколи їх уже не побачу. Сестри отримали те, про що не могли навіть мріяти. Вони швидко вивчили мову, почали ходити до школи, однак дедалі частіше питали у своїх названих батьків про брата, який лишався у Мар'їнці. Ми дзвонили в усі можливі інстанції, але скрізь нам відповідали, що це неможливо. Проте потім з'явилася надія. Мені зателефонував наш перекладач, він сказав, шанси малі, але якщо ви хочете його всиновити, приїздіть. Взимку 13-го вони повернулись в Україну. Поля та Світлана передали братикові подарунок – фотоальбом зі світлинами з нового життя. Я вас дуже люблю. I love you very much. Я хочу з вами побачитися. I want to see you so badly. До зустрічі. Пока. Молодець. Процес усиновлення затягнувся, і моїй дружині час було вертатися додому. І нарешті після 2 місяців очікування я рушив до Мар'їнки. По-русски плохо, да? Поганий. Плоханий? Поганий. Поганий. We took him into this room so he could change. Його привели у кімнату для зустрічей. Я приніс одяг, аби він міг перевдягтися. Він узяв футболку, понюхав її і сказав: "Нарешті я маю новий чистий одяг, і він пахне як новий одяг". Not like the old clothes. Він перевдягнувся і сказав: "Пошлі. Роша, ти готов? Ми з Альошою вже йшли по аеропорту. Я зупинився і ламаною російською сказав йому: "Сину, запам'ятай цей день". Я ніколи не забуду тієї миті, коли дівчата зустрілися з братиком вперше після довгої розлуки, коли родина об'єдналася. Hey, girls, what'd we say? Alosha. Alosha, oh, I am so glad. Alosha! На цих кадрах Олексій вперше заходить у свою нову домівку. Його сестрички за 2.5 роки вже встигли забути російську. Він не розуміє їх. Alosha, look! Не знав він тоді, що за кілька тижнів у його рідній Мар'їнці почнеться війна. Ми дивилися новини про Україну, адже вона за ці роки стала для нас рідною. І буквально менше, ніж за місяць, у новинах сказали, що там, на Донеччині, звідки ми тільки-но забрали нашого сина, почався збройний конфлікт. І безпосередньо у Мар'їнці. Якби ми приїхали на місяць пізніше, все було б втрачено. Ми не вивезли б його звідти. І його сестри ніколи в житті вже не побачили б брата. Я ніколи не мав власної кімнати. Ось, тепер у мене є все, навіть власне ліжко. На його ліжку батьки викарбували всі етапи його життя, міста та дати, аби він пам'ятав. Я інколи сумую за друзями там. Коли ми прощалися, вони підписали мені іграшку, а батьки пригостили їх смаколиками. Я би хотів повернутися, побачити їх. Навіть, можливо, зустрітися з мамою. Проте не лишатися там. Для нас було багато викликів. Мова, культура, моторошні спогади. І нам утішно було бачити, як вони усе це долають, а найголовніше стають частиною нашої родини. Не менш важливим було те, що вони не забували, звідки вони, і розуміли, що вони українці передусім. Звісно, ми дуже хочемо повернутися з ними до місця, де вони зростали, до Мар'їнки, до Донецька. Однак тепер це заледве можливо, і ми дуже через це переймаємося. Щовечора ми з дітками молимося, аби війна припинилася, аби люди перестали гинути.